Путін раптово проявив повну бойову готовність війська на сході Росії. Про це повідомив на нараді міністр оборони Суміжної Федерації Сергій Шойгу. Цьому передавали повідомлення у пресі, що нібито армія КНР перегруповується і зосереджує тепер чималу кількість війська Піднебесної на північному кордоні. Так само додали Хмизу до багатій демонстрації по китайському телебаченню просто у прямому ефірі новітньої системи протиповітряної оборони «Гонг-Кі-10». Вона, запевняють у Пекіні, здатна швидко збивати ракети, що летять на малих висотах, які зазвичай не можуть перехопити локальні системи оборони.